Дніпро поповнили червонокнижною стерляддю. У воду випустили 10 тисяч мальків. Такий подарунок головна водна артерія країни отримала до Дня Дніпра. Як будуть охороняти і примножувати популяцію стерляді, дізнавалася Анастасія Старовойт. Це чудова, дуже красива риба, яка, до речі, дає чорну ікру. Мальки стерляді завдовжки 7 сантиметрів привезли до столиці з Херсонщини, де їх вирощували на спеціальному заводі. Цей вид риби – єдиний представник сімейства осетрових в Україні. Наразі популяцію намагаються відновити, адже стерлядь водилася у Дніпрі і раніше. Ми зариблюємо Дніпро в межах міста Києва. Трошки вище знаходиться природнє нерестилище, яке ще, ну, дуже чудово, що воно залишилося. Це річка Десна. Тому ця риба буде підніметься зверх за течією в Десну і, сподіваємося, буде відтворювати природну популяцію. Зникнення цього виду риби з Дніпра фахівці пояснюють наявністю штучних водосховищ. Та якість води, кажуть, не найкраща. Зараз така світова проблема великої кількості пластику в морях, океанах, річках, мікропластику, потім фталатів, які вони потім виділяють. Це все є в Україні присутнім, і ми привертаємо увагу суспільства на це. Зариблення Дніпра прісноводною стерляддю проводять вже третій рік поспіль. І вдало червонокнижна риба проживається. Ми інколи пірнаємо, спостерігаючи за водними біоресурсами. І в цьому році я особисто бачу під водою вже стерлядь такої, знаєте, до кілограма вагою, тобто вона живе. За підрахунками фахівців, вижити має 90% випущених цього разу мальків стерляді. Та полювати на неї не радять. Браконьєрам світить чималий штраф – 48 тисяч гривень за одну рибину. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер».